про що ви думаєте, коли бачите карту повномасштабного нападу Росії на Україну? Путін нападе! Нападе! Путін нападе! Дійсно, кожен пересічний українець, поглянувши на карту України із намальованими стрілками руху танків, може подумати, що з дня на день, всього за кілька годин, танки Путіна стоятимуть під Києвом, а лінія розмежування зміститься до Житомира. Нічого дивного, що таксист з Житомира, чи швець з Бердичева, чи баріста зі Львова можуть поширити це, бо вони відчули певну загрозу для себе і для своєї держави. Низка експертів вважають, що загроза цілком реальна. І Росія до цього готується вже давно. Інші кажуть, що зливши карти у ЗМІ, Путіна підставили. Але хто б це міг бути? Треті вважають, що нагнітання ситуації – звична політика Кремля. То що відбувається насправді? І чи буде завтра повномасштабна війна? 4 грудня німецький таблоїд Bild, який вважається жовтою пресою навіть серед самих німців, посилаючись на різні анонімні джерела, опублікував конкретний план наступу Росії на Україну із трьох напрямків. На карті новий фронт проходить через Коростень та Умань. Але що це означає? А Bild – це не те джерело, якому варто так сліпо довіряти. Подібні меседжі просувала Росія в 2014 році, коли вона захопила Крим. Я дуже добре пам'ятаю, що саме під час початку загарбання Криму в багатьох, в тому числі, наприклад, в тому самому Шпігелі, ще одному таблоїді німецькому, вийшла стаття про те, що Крим насправді є російським і не має бути в цьому сумніві. Тобто, я б не виключав, що це серед іншого елемент російської пропаганди, російського інформаційного впливу. З іншого боку, після масового поширення світовими та й українськими ЗМІ, нібито плану наступу, на нього відреагували і у Кремлі. Ми бачимо явно цілеспрямовані зливи в західних, як ми говоримо, англосаксонських засобах масової інформації. Стоп, злив? Тобто, виходить, посилаючись на анонімні джерела, ЗМІ опублікували справжні наміри Путіна? Насправді, це все, звісно, не карти, які вкрадені з Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Це оціночні, скажімо так, це оцінки, які будуються на певних принципах. Всі розвідки всього світу працюють на таких припущеннях. Тобто, те, що опублікував Bild, це не, ну, тобто, це не злив, це дійсно робота розвідок, але вона на такому рівні, як опублікував Bild, вона не є таємною. Звісно, у підіграванні німецькими ЗМІ російській повістці війни, як варіант, можуть бути й свої суто німецькі мотиви. Німецькі ЗМІ можуть підігрувати різним наративам. Очевидно, що в Німеччині є в істеблішменті німецькому консенсус з приводу того, що потрібно запустити Nord Stream 2. Подібне підігравання Росії може сприйматися як прагнення, ну, в такий спосіб з Росією порозумітися. Тільки залишається відкрите питання – війна буде чи ні? Думки експертів розділяються. Одні впевнені, що Путін дійсно марить захопити Київ. Росія до цього готова. Вже на рубежі 17-го року, ми про це вже говорили кілька разів, Росія створила три нових армії. Це перша танкова армія, 20-та армія зі штабом Воронежі, яка, власне, і буде відповідати за основну масу роботи по проведенню наступальної операції проти України. І 8-ма армія штабом Новочеркаську, яка займається окупаційним контингентом російських військ на Донбасі. Звісно, це не точне зображення, яке було на карті, але можна придиратися. Але фактично, дійсно, Росія планує таку операцію з повним охопленням України. Інші впевнені, що велику війну Росія не потягне. І не лише тому, що це остаточно ізолює її від цивілізованого світу. Вони все мріють про це, але вони не можуть це зробити. В Білорусі немає російських військ на сьогоднішній день. Тому вже план не повний. На кордоні з Україною, який ми контролюємо, а це Харківська, Сумська області, там в зоні 200 кілометрів жодного російського солдата немає. Хто буде наступати? Бригади наступати? Ну, це смішно. Наступ з Криму я вже взагалі не коментую, тому що вузькі перешейки з сухопутними військами наступати – це самогубство.
Та експерти вважають, що навіть якщо війська дійсно стоять під українськими кордонами, Путін остаточно збожеволів, готується до великої війни за сценаріями, опублікованими в ЗМІ, то Україна Росії дасть ляща. З таким наступом ми легко би впоралися. Якщо б реально от те, що намальовано на карті, реально би сунуло на нашу територію, то ми б легко впоралися з цими бригадами. Пригадуєте, навесні цього року Росія вже стягувала війська до українських кордонів. Тоді світ також стривожився. Тільки тоді все виявилось інформаційним пшиком, брязканням зброєю і тиском на Захід перед потрібною для Путіна першою зустрічю із президентом США Джо Байденом. Та на думку експертів, нині ситуація протилежна. І цього разу методи Кремля, тобто стягування військ і нагнітання обстановки, використали проти нього ж. Грубо кажучи, Путіна підставили. Але кому це вигідно? Сполучені Штати, я підкреслюю, первинним джерелом цієї інформаційної хвилі стосовно того, що накопичуються російські війська на наших кордонах, стало видання «Вашингтон Пост». Ще 30 жовтня. За рахунок підняття градусу і такого нагнітання обстановки, вони консолідували Європейський Союз і західні країни взагалі перед військовою загрозою з боку Російської Федерації. На сьогоднішній день Росія в позиції виправдовувача. Вона виправдовується, що вони не агресори, що вони не накопичують війська. Тобто вони вже заздалегідь до початку перемовин вони займають слабкішу позицію. Їх поставили в більш слабкішу позицію. Не забуваємо, що усі події відбуваються на тлі тих же американо-російських перемовин. Буквально вчора завершилася розмова Путіна і Байдена, де вони, звісно, говорили й про Україну. Повірте, після цієї зустрічі сьогодні градус вже почне спадати, а ще через тиждень про це навіть згадувати не буде. Ми дуже уважно слідкуємо за перемовинами Байдена і Путіна. А що американський президент сказав російському диктатору, ми розповімо вам вже завтра в ексклюзивному сюжеті.